Доброї години глядачам! На 9-му прогноз погоди і я його ведуча Юлія Красовська. Яким буде настрій природи в останній день літа? Над Дніпром 31 серпня очікується похмуре небо. Надвечір воно проллється на місто дощовими краплями. На термометрах протягом доби варто чекати 14-20 тепла. За вікном гулятимуть північний та північно-східний вітри. Їхні пориви сягнуть 9 метрів на секунду. Атмосферний тиск натомість лишатиметься комфортним. А добре самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Четвер на просторах Дніпропетровщини також непривітний. Хоча в Марганці та Нікополі сонечко прогляне поміж хмарами у другій половині дня. Опадів тут не очікується. Температурні показники коливатимуться між 17 градусами вище нуля вночі та 22 із плюсом за світлої пори. Вітер силою 10 метрів на секунду дмухатиме переважно з півночі. Тим часом у Кривому Розі та Жовтих Водах швидкість північно-східних поривів 9-метрова. Діапазони температур у цій частині області наступні. 14-19 вище нуля матиме Кривий Ріг, плюс 13-20 за Цельсієм у Жовтих Водах. В обох містах не дощитиме так само, як і в Кам'янському. Втім, дощові хмари по обіді заскочать Новомосковськ і Павлоград. Вітер на півночі Дніпропетровщини розженеться до 8, 9 і 10 метрів на секунду від відповідно. Температури тут очікуються такі – 14-20 тепла у першому регіоні, 13-19 у другому, третє місто матиме плюс 11, плюс 20 градусів. 31 серпня на порозі, але так не хочеться відпускати літо. І хоча наша область вже в осінньому полоні, на морських узбережжях України трохи тепліше. В Одесі сонячно, за вікном 15-22 із плюсом. Вітер помірний з півночі та сходу. Його сила 7 метрів на секунду. Хвилі Чорного моря досі теплі, плюс 22 за Цельсієм. Тим часом водичка на пляжах Приазовського, Бердянська – цілих 24 градуси вище нуля. Повітря тут прогріється від нічних 16 із плюсом до денних 24 тепла. Але в полудень по курорту вдарить злива. Вітер очікується до 8 метрів на секунду, а тиск атмосфери на обох узбережжях буде високим. На тепер це всі новини погоди. Прощаюся з вами, але сподіваюся на нову зустріч завтра. Побачимось на 9-му каналі.